За перемовами у Парижі пильно стежили у Києві. Більше доби тривала акція «Варта» на Банковій. І по завершенню нормандської зустрічі організатори заявили, здачі України не відбулося. Акцію припинили. Як реагували на новини з французької столиці упродовж понеділка, дивіться далі. Кордони з правоохоронців по обидва боки від офісу президента. Усі, хто хоче пройти далі, показують свої речі. Дещо доводиться залишати. Предмети, які можуть завдати шкоди іншим особам. А ви їх вилучаєте, а потім люди, коли виходять, їх забирають чи як? Якщо можна. Ну, залишають тут, а ну, далі не проходять туди. Уже другу добу на площі перед офісом глави держави хазяйнують протестувальники з різних політичних середовищ. Під будинком із химерами встановили сцену, гріються співами та танцями. Разом з ними і наймолодша активістка Аріана супроводжує своїх батьків, яких звела війна на Донбасі. Познайомився з своєю дружиною якраз, коли їхав на ротацію в Широкино. Ми тоді провожали Яну Зінкевич, кому дала батальйон на працю в Ізраїль, а дружина займалася репутацією поранених. Нині з сім'єю прийшли, щоб накреслити свої червоні лінії. Відводів військ не може бути і не має бути, тому що хлопці помирали, проливали свою кров, віддавали життя, ну просто за що. Наметове містечко розгорнули по периметру. Напроти входу – одна із найменших архітектурних форм. Тут осіли студенти Києво-Могилянської академії. Мобілізувалися через спільний чат, щоб висловити свою позицію. Обговорював навіть питання про там дешевий газ, наприклад, в обмін на деякі поступки з української сторони. Ми цього не підтримуємо, що з нашої сторони не може бути ніяких поступок перед агресором. На вулиці холодніше, тому в наметах біля обігрівачів вільних стільців немає. А от тем для обговорення чимало. Дві подруги з різних регіонів через нормандський саміт приїхали до столиці. Одна з Кропивницького. Приїхала, тому що хвилююсь за долю України, не могла сидіти вдома. Позитиву я в цьому взагалі не бачу, в цьому нормандському форматі. Якщо приїде наш президент, просто приїде, нічого не підпише, це для мене буде це найкраще. Інша з Харкова. Люди всі, запевняю вас, всі, які тут зібралися, вони хочуть миру. Але миру не будь-якою ціною. Я з Харкова, і ми всі дуже хвилюємось, не збирається ли наш президент в обмін на мир здати Харків. Не надто комфортно чується поміж партійних прапорів та гасел волонтерка Леся Литвинова. Але не прийти не могла. Є люди, з котрими рядом стоять токсично, і рядом з котрими я не хочу на ходиться. Но я понимаю, что мы завтра можем опять проснуться в другой стране и вернуться на ту же точку, с которой мы стартовали. Страна важнее, но душа не на месте. Коли розійдуться активісти і чи розійдуться взагалі, залежить від підписаних у Парижі документів. Якщо б Україна відчує, що є здача національних інтересів, тут вже за кілька годин будуть десятки тисяч людей. От. Якщо все ж таки все пройде гладко, то, чесно кажучи, я б дуже хотів би поїхати додому поспати. Робочий день завершився, вартових на Банковій прибуло близько 2000 людей, зібралися, щоб спільно почути, про що домовилися лідери нормандської четвірки. Тільки о першій ночі мітингарі на Банковій почули результати нормандського саміту. За ось цим великим екраном спостерігали сотні активістів. Заяви лідерів чотирьох країн люди сприйняли неоднозначно, а дехто і надто бурхливо. Вони не домовились ні до чого конкретного, але домовились зараз за ті речі, про яких ми тут стоїмо. По-перше, це ніяких гарантій безпеки. По-друге, він хоче його якраз умову провести вибори за будь-яку ціну. Він погодився на все, що йому фактично запропонував Путін. Найуважніше вартові Банкової слухають виступ українського президента Володимира Зеленського. Чи той, бува, не перетинає червоні лінії, про які неодноразово говорили активісти. А ось заяви російського лідера піддають нищівній критиці. Мітингарі побоюються існування непублічних домовленостей між учасниками нормандських переговорів, які можуть зашкодити Україні. Говорити тут одно можна, а на ділі робити буде це друге. Ви довіряєте тому, що говорить президент? Ні. 50 на 50. В деяких моментах я погоджуюсь з президентом України, а в деяких моментах я, на жаль, утримаюсь. З чим саме ми маємо погодитися? З чим? З тим, що вони хочуть приписати Україні громадянську війну? Це на голову не налазить. Це Росія – агресор. Я не розумію. Я, ну, взагалі, чесно кажучи, я нічого нового не почула, на жаль.
Після завершення переговорів організатори акції підсумували. Здачі України та її національних інтересів не відбулося, а президент не перетнув червоних ліній. Тому після зустрічі у французькій столиці акцію на Банковій вирішили припинити, а наметове містечко демонтувати. Кремлю не вдалося змусити Україну до швидкої капітуляції. Володимир Зеленський не перетнув на переговорах головних червоних ліній. Вважаємо, що це також і наша проміжна перемога. Леся Головата, Мирослав Солонар, Андрій Ткаченко та Валентин Стрельцов. П'ятий канал.